Вот где-то миллиметров 16 входное отверстие. Цей спальний район Запоріжжя вже давно не знає спокою. Тут завівся снайпер і стріляє, тільки вдуматися, не лише по чужих вікнах, але й випадкових перехожих. Ми услышали не сразу, тому що на стеклі пленка і стекло не розсипалося. Вот. І, во-вторых, пуля вошла наискосок в стіну. Практически на всю глубину стены, но там она не вышла. С той стороны, ну, можете прикинуть, здесь 30 сантиметров. То есть, если бы она летела прямо, она бы попала бы прямо в квартиру. Спершу здалося, ніби стріляли з травматичної зброї. Утім, щойно кулю дістали зі стіни, як просто обомліли. Це був бойовий патрон. Страшно, звісно. Як сидиш в квартирі, в тебе пулі летять. Буквально. Вона вішає белье, і тут грохот такий. Місцеві жителі всі як один твердять, що вечора чують постріли. Звідки лунають, ніхто навіть гадки не має. Вечором буває, що слышно, що вроді би стріляють, а ну, откуда это и что, и не поймешь. Есть какая-то слышимость периодически, особенно в вечернее время, вот, ближе к ночи. Где-то, ну, кажется, как будто как петарды. Місцеві впевнені, ненормальний стріляє з вікон власної квартири, але ніяк не можуть вирахувати невгамовного стрільця, адже забудова тут досить щільна. Ну, судя по всему, выстрелили с этого вот дома. Вот в этот дом попали в окно женщине. Здесь детская площадка, вот теннисный корт, рядышком детская библиотека. Ну, мы все время с колясками здесь гуляем с детьми. То есть это ненормально, что человек без всякой причины стреляет в людей. Останньою жертвою стрілка став чоловік, місцевий житель. Куля влучила йому у руку. Звідси його забрала швидка. І тільки після цього поліція починає розшук снайпера. З міської лікарні про те, що до них доставили чоловіка 95-го року народження з діагнозом кульове поранення передпліччя. Тоді було відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 125 Кримінального кодексу України, а саме умисне легке тілесне ушкодження. Та ані опитування постраждалих, ані експертизи не дали жодних результатів. Поліція виявилася безсилою проти озброєного безумця. Ну, ми ходимо тепер гуляємо в другому місці, тому що тут ми під прицелами, так розумію.